Привіт! Без рівних фундаменту та стін, підлоги та стелі будівля вийде не дуже міцною та кособокою. Сучасні технології пропонують для цього лінійку ефективних і зручних у використанні приладів – лазерних рівнів, які ще часто називають нівелірами. Давайте розберемося, які рівні і для яких цілей можна використовувати з асортиментом від Tekman. Задачі, для яких використовують лазерні рівні, не обов'язково мають бути серйозними і складними, як то вирівнювання стін чи підлоги. Поставити двері чи нове вікно, рівно поклеїти шпалери чи навіть просто рівно повісити картину також можна швидко і зручно з лазерним рівнем. Для цього навіть не потрібна професійна модель. Рівень TSL2 від Tekman добре справиться з цими завданнями. Робочого діапазону 10 метрів, самовирівнювання в діапазоні 4 градуса та 15 годин автономної роботи повністю достатньо для таких потреб. Щоб відбити чітку горизонталь та вертикаль, достатньо встановити його на штатив, підлогу чи інший тримач та зняти з блоку. На протязі 3-4 секунд лазер вирівняється і ми отримуємо чітку горизонталь та вертикаль. При необхідності натисканням кнопки ми можемо залишити лише горизонтальну чи вертикальну лінію. Також, якщо нам потрібно зафіксувати лінію під кутом, наприклад для укладання кахлю чи розмітки під майбутні сходи, фіксуємо положення лазера та обираємо потрібний кут. Для більш серйозних завдань, як наприклад вирівнювання підлоги, потрібна старша модель TSL5. З його допомогою можна будувати проекції по вертикалі та горизонталі. Рівень оснащений функцією самовирівнювання та високоякісними лазерними діодами. Робоча відстань до 20 метрів, а працює він у 3 режимах. Можна вимкнути горизонтальний, вертикальний або одночасно 2 промені. Модель TSL5 проєктує промінь з розворотом на 360 градусів. При цьому проекція охоплює по периметру все приміщення. Старшою моделлю є рівень TSL12G. На відміну від молодших, він має зелений промінь, що покращує його видимість в гарно освітлених приміщеннях, а також може проєктувати 2 вертикальні та 1 горизонтальну площину з охватом 360 градусів кожна. З робочою відстанню 20 метрів та автономністю 15 годин цей рівень може використовуватись для професійних завдань, як то вирівнювання стін чи підлоги. Для того, щоб правильно зробити мітки під вирівнюючі маяки, потрібно встановити рівень на підлогу чи підставку та активувати розмітку горизонтальної площини. Потім встановлюємо та фіксуємо маяки згідно рівня. Бажаю вам вдалого користування лазерними рівнями та успіхів у ремонті з інструментом від Tekman.